ми вболіваємо, ми любимо, ми пишаємось нашими професійними спортсменами, які виборюють золоті, срібні або бронзові нагороди на всіх міжнародних змаганнях. І світ спорту наповнений українськими прізвищами видатних спортсменів від братів Кличків, Василя Ломаченка, Ліни Світоліної і багатьох-багатьох інших наших видатних спортсменів. І в тому числі завдяки мужності наших паралімпійців ми відчуваємо гордість за те, що українська нація достойно представляє себе і показує весь закладений в нас потенціал. Разом з тим, прагнучи вступу нашої країни в Європу, ми мали пам'ятати, що ми відриваємось від Російської Федерації, столиці Мельдонії і безчестя використання спортсменами всіх можливих допінгів і нечесного використання спорту заради виключно перемоги будь-якою ціною. Тому підписання угод, підписання таких і прийняття законопроєктів наближає нашу країну до прозорих, демократичних, справедливих, чесних правил використання спорту заради перемоги духу, перемоги гідності, перемоги прагнення спортсменів показати все, на що вони здатні.